Добрий день! Сьогодні ми поговоримо з вами про те, як за допомогою різних елементів музичної мови композитори досягають створення контрастних настроїв, образів у музиці. Хочу нагадати, що контраст – це протилежності. Наприклад, біле – чорне, зима – літо, іти – стояти, сумний – веселий і так далі. Прослухайте твір українського композитора Віктора Косенка «Дощик» і спробуйте уявити картину, яку хотів нам намалювати композитор. Теплий літній день і раптовий дощик, який часто називають сліпим, бо він падає, незважаючи на яскраве сонце. Діти радісно стрибають під дощем, дивляться на кумедні бульбашки в калюжі. Їхню радість, веселий настрій змалював Косенко у п'єсі, яку ми щойно прослухали. Ця п'єса контрастна за характером, вона складається з трьох частин. В крайніх частинах мелодія звучить уривчасто, октавні стрибки верхнього голосу нагадують падіння великих дощових крапель. Тут багато динамічних наростань і спадів. Дощ то посилюється, то вщухає. У середній частині мелодія рухається плавніше, спокійніше. Зміна в характері музики посилюється уповільненням темпу, особливо в кінці другої частини. Після такого заспокоєння ще контрастніше звучить тиха третя частина п'єси, яка є повторенням мелодії, що звучала на початку.